1970-х роках Прип'ять була одним з найпрогресивніших міст України. Сотні новітніх будинків, широкі вулиці, привабливі магазини та купа молоді, яка здебільшого працювала на ЧАЕС. Середній вік населення майже 50-тисячного міста становив приблизно 25 років. Однак 26 квітня 1986 року обірвало життя молодого та енергійного міста. Сталася наймасштабніша аварія в історії атомної енергетики. Прип'ять евакуювали, та здавалося, що місто вмерло молодим, у віці 16 років. Весь цей час багато хто сприймав це місто виключно як скупчення радіоактивних відходів та тотальну безодню. Проте сучасні українські митці та громадські активісти вирішили буквально відтворити місто з пеплу та зробити його своєрідним місцем для натхнення. На центральній площі міста Прип'ять грали українські композитори Лесь Якимчук та Поль Солонар. Весь музичний виступ супроводжувався архівними відео та фотографіями, які відображалися на 25-метровій стіні готелю «Полісся». Крім архівів, були презентовані відеоінсталяції міфу про Прометея, який є незмінним символом Прип'яті. За легендою, Прометей вкрав вогонь у богів, поділившись ним з людьми, за що боги його безжально покарали. У випадку з Прип'яттю вогонь – це атомна енергетика, що мала принести людям виключно користь. Проте історія розпорядилася інакше. Серед організаторів акції – Володимир Савін, український композитор та саунд-дизайнер, відомий завдяки своїй музиці до комп'ютерних ігор Metro Exodus та Survivor. Близько 8 років він працював над музичним проектом, який би міг максимально автентично відтворити звуки Чорнобиля, записуючи кожну клавішу давно покинутих у зоні відчуження інструментів, таким чином надавши їм друге життя. Тепер Чорнобиль може зазвучати у будь-якій точці світу. Достатньо всього лиш завантажити спеціальну програму, яка називається «Прип'ять Піано». Також серед організаторів акції Валерій Коршунов, автор діджитал-проекту «Артефакт», який присвячений інформаційній складовій Чорнобильської трагедії, сучасній пропаганді та фейковим новинам. Перша акція була проведена у 2018 році. Основна мета – презентувати Чорнобиль не просто як туристичний бренд, а саме як можливість комунікувати зі світом, демонструючи, що мова мистецтва – єдиний унікальний спосіб спілкування, який почують та зрозуміють будь-де. Тим не менш, нам не слід забувати, що міф про Прометея має щасливий фінал. Тож все це нам дає надію, що Прип'ять і далі буде формувати у свідомості людей нові сенси та значення, однак вже як культурний об'єкт.